Вже з сьогоднішнього дня набувають чинності зміни до законодавства, які забороняють рекламу електронних пристроїв для куріння та продаж електронних сигарет і рідин до них з ароматичними та смаковими добавками. Зокрема, зміни передбачають заборону продажу тютюнових виробів з ароматичними добавками, які могли вводити споживачів в оману щодо наслідків вживання тютюну. Сигарет та тютюну для самокруток, зокрема фільтр, папір, капсула, яких містить тютюн або нікотин, або смако-ароматичні добавки, рідин з нікотином чи без, які містять смако-ароматичні добавки. Заборона виробництва та продажу тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них з добавками набуває чинності з 11 липня. Проте залишки продукції виробники зможуть розпродувати ще протягом року. Законом передбачено штраф за їхню реалізацію особам, які не досягли 18 років, у розмірі 1020 гривень, а у разі повторного порушення – 10200 гривень. Також під заборону підпадає реклама тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них. Заборона включає рекламу як у точках продажу, так і в мережі інтернет. Також передбачена заборона реклами та такої продукції на телебаченні чи як спонсорства на публічних заходах. Міністерство охорони здоров'я також підтримує ініціативу парламенту щодо розширення переліку тютюнових виробів, в яких заборонено використовувати смако-ароматичні добавки у відповідності до законодавства Європейського Союзу.